Понад половина українських дітей цього літа не змогли оздоровитися, заявляють у Генеральній прокуратурі. Перевірки виявили, що діти від 4 до 6 років і підлітки 17-18, яких в Україні майже мільйон, взагалі не оздоровлювалися. А умови проживання і харчування у таборах подекуди жахливі. За даними Генпрокуратури, цього року на відпочинку загинуло 3. І ще 14 школярів травмувалися. Профільного оздоровлення потребують понад 4 мільйони дітей. Та на півмільйона постраждалих від Чорнобильської катастрофи Міністерство соціальної політики купило лише 58 тисяч путівок, підрахували прокурори. Головна причина такої ситуації – руйнування мережі дитячих оздоровниць. Так, за останні роки припинили роботу понад 100 таких закладів у Донецькій, Закарпатській, Миколаївській, Рівненській, Херсонській та Черкаській областях. Натомість у Мінсоцполітики своя статистика. Там запевняють, що цього року відпочили та оздоровилися понад 92% від запланованих, а це майже 3 мільйони дітей. Тут обіцяють скласти чорний список закладів з поганими умовами.